Микола Сольський, міністр аграрної політики і продовольства України, гість розмовної студії. Пане Миколо, вітаю. Доброго дня, пане Володимир. Коли я сказав про продовольство, ви зразу... На столі у нас тільки є чай, продовольства нема, але я так розумію, що коли ми говоримо про продовольчу безпеку України, то ви почуваєтеся спокійно. Ну, є якісь базові цифри, які там дозволяють нам під час війни про це відносно говорити спокійно. Базові цифри говорять, що в нас базових продуктів Україна, які виробляла, так і під час війни виробляє достатньо, щоб не було гострих дефіцитів. Це було минулого року, це цього року також є. На прикладі зерна, це ми прогнозуємо, коли ми осінню закінчимо все до кінця збирати, то в нас буде приблизно 79 мільйонів тонн зернових зібраних, з яких 2/3 приблизно нам треба експортувати. Тобто тільки третина – це внутрішнє споживання, це умовно там, від найпростішого хліба до м'яса, яєць, тому що це для цього, щоб відгодувати, треба зерно, цукор і інші речі. Тому ми не передбачаємо якихось гострих перепадів по цінах. Зрозуміло, є якісь сезонні речі, але вони завжди були і до війни, і більш того скажу, вони будуть і після війни, і вони в більшості економік, сезонність, вона впливає на ціни. Але тим не менше, ви прогнозували в одному з недавніх інтерв'ю, що наступного року урожаї в Україні будуть меншими. Ну, якщо виходити з тої пропорції, яку ви щойно озвучили, що якщо ділити на 3 частини наш урожай, то ми споживаємо тільки 1 частину, а 2 третини ми продаємо, то ніби виглядає безпечно. Але все-таки буде менший врожай, ви сказали. Чому? Ми таке допускаємо з великою долею ймовірності. Через які причини? Тому що цього року, якщо пригадуєте, ми в травні, на початку, скажімо так, посівної, основної ярих культур, ми робили прогноз десь 64 мільйони тонн, там плюс-мінус 65. Тобто менше, ніж минулого року, приблизно там на плюс-мінус 8-10%. Але закінчуємо ми цей рік з суттєво більше, як минулий рік. Чому так відбулося? Тому що зрозуміло і очевидно, що там серйозна і важка праця фермерів наших, які привикли працювати в будь-яких умовах, але і це треба бути відкритим, в принципі, з суспільством і для себе, сказати чесно, що погодні умови були дуже добрі цього літа для більшості регіонів. І сонця було достатньо, і води було достатньо. І це, скажімо, на мою думку, одні з кращих погодних умов, які були за останні 10 років. Тому воно дуже сильно, скажімо так, помогло витягнути урожай в умовах, де були якісь речі недовнесені. Десь менше добрив, десь там гірше насіння і так далі. Ті проблеми, які в нас були цього року, вони і залишаються на наступний рік. Тобто в аграріїв далі досить часто збитки, в них не збільшуються гроші на посівну, а десь зменшуються. Але чи буде така сама хороша погода наступний рік, це велике питання. Тому ми допускаємо, що навіть при таких самих, скажімо так, підходах в тому, що ми будемо старатися по максимуму засіяти і так далі, урожай може бути меншим. Але це, як ви правильно сказали, на внутрішнє споживання особливо не вплине. Але ми теж повинні розуміти, що сезон за сезоном, якби, це погано, тому що воно стає складніше і складніше фермерам. Тому тут зразу, звичайно, звалитись економіка в якийсь такий вертикальне падіння, це, як на мене, неможливо, але в тому напрямку рухатись постійно також не можна. Тому, якби, вживається ряд заходів ринком, бізнесом, владою. Ну, на споживання не вплине, але, очевидно, це вплине на ціну, якщо товару... Ну, швидше за все, так. Ми тут в сфері такого прогнозування, а це завжди складно, тим більше в умовах війни. Але якщо товару стає менше, то на нього піднімається ціна. І чи прогнозуєте ви в такому разі здорожчання продуктів і плюс це зменшення надходжень до бюджету? Ну, дивіться, ми другий рік говоримо, що внутрішня ціна для українського фермера досить низька. Порівняно зі всіма іншими країнами, сусідами і не тільки. Тому, очевидно, якщо ми це всі визнаємо і говоримо, що він дуже часто працює нижче рентабельності, то внутрішня ціна на зерно повинна піднятися. І очевидно, що це потягне інші ціни на продукти харчування. І очевидно, що не можна, що... Цього не треба боятися, тому що завжди має бути якийсь баланс між ціною і заробітком фермера. Так, це, напевно, не найкраща ситуація, коли якісь є постійні надприбутки там, переробних підприємств чи фермерів. Час від часу такі сезони бувають. Але і це погано, коли вони в мінусі, тому що це рано чи пізно все рівно приведе до якоїсь кризи. Тому цей баланс повинен бути. І, на мою думку, цей баланс передбачає підвищення внутрішньої ціни на зерно, тому що аграрії мають мати можливість далі працювати і далі розвиватися. Звідси висновок, що зараз аграрний бізнес в Україні не дуже себе добре почуває, я так розумію. Він себе не дуже добре почуває, але відверто кажучи, він себе другий рік не дуже добре почуває, ну, якщо порівнювати з іншими роками. Кредити можуть врятувати ситуацію, і чи є можливість в аграріїв тоді брати кредити недорогі в українських банків? Ну, основна, якби, програма – це 5-7-9. Аграрії, в принципі, десь кредитний портфель, який вони станом на сьогодні взяли, це десь, я думаю, 60 з чимось мільярдів гривень. Вони, я думаю, аграрії, напевно, лідер по галузі по погашеннях, як справляються. На мою думку, цю програму треба збільшити ліміти, де йде компенсація, що було 5-7-9. Це найближчий час на уряді буде обговорюватись. Для це, щодо цього, є підтримка Світового банку фінансова, щоб ця компенсація була. І її треба, якби, не тільки продовжувати, а й нарощувати. Тому що, в принципі, до війни в нас десь об'єм кредитування по року був 120 мільярдів гривень, якщо мені не підводить пам'ять. Це ми пам'ятаємо трошки інший курс долара, а аграрна галузь експортно орієнтована, вона сильно зорієнтована на курс валюти. Ну, в принципі, як і більшість галузей, насправді. Тому те, що ми зараз робимо, ми чуть-чуть починаємо вертатися хоча б частково до рівня кредитування, яке було до війни. Тому запас у нас є, я вважаю, що кредитування має збільшуватися і навіть вже ще до Нового року, і тим більше після Нового року. Перед тим, як перейти до цього експорту, який теж є дуже частиною важливою нашої економіки, я би ще хотів все-таки про погодні умови, як це не дивно. У нас рекордно теплий жовтень, і мої розмови з аграріями кілька разів впиралися в таку тему, що, мовляв, тоді, коли не було дощів, це дуже погано впливає на посівну. Сухо, кажуть, погано сіяти, з озимими можуть бути проблеми. Я невеликий спеціаліст в аграрній темі, тому питаю вас, є проблеми з посівною озимих? І чи не вплине це на той прогноз, з якого ми починали, що наступного року врожаї можуть бути меншими? Дивіться, очевидно, сухий кінець літа і сухий початок осені для посівної озимих – це не дуже добре. Але ті аграрії, з якими вам спілкувалися, напевно, вам не розказали другу частину, якби, це для чого це добре. Це дуже добре для збирання кукурудзи, соняшника і сої, тому що аграрії цього року значно менше платять за газ, тому що сушіння кукурудзи значно дешевше, через дві причини. Ну, зрозуміло, дешевший газ, ніж минулого року. Друга, її менше треба сушити порівняно з минулого року, тому що менше було дощів. Цю частину вони вам, напевно, розмови просто не розказали. Тому, як воно часто буває, кожна монета має дві сторони. Це дуже добре для збирання урожаю і менше затрат на збирання урожаю, очевидно. І це всі підтвердять, якщо їх запитати. І я згідний з вами і з цими людьми, з якими ви спілкувалися, що це має проблеми по стану озимих. І, напевно, буде більший, чим міг би бути, об'єм пересіву. Це, як на мене, це не є критична історія, це від сезону до сезону таке буває. Аграрії знають, що в таких ситуаціях робити. Очевидно, це буде вимагати певних додаткових затрат, але це не є така ситуація, яку неможливо виправити, яка вже просто не має варіантів вирішення. Як воно цікаво, от коли починаєш занурюватися в якусь тему, в якій не зовсім орієнтуєшся, то тут комусь погано, що дуже сухо, а комусь навпаки ліпше. Як в житті, так? Так, як і в житті. Ну, зрештою, я думаю, що це в будь-якій сфері діяльності, воно завжди так. Але коли ми говоримо про експортно орієнтовану нашу сільську систему бізнесову, то наше найбільше досягнення – це відновлення зернового коридору. Тобто зерновий коридор – це те, що ми умовно називаємо як експорт українського не тільки збіжжя. Для мене теж свого часу було відкриттям, що кукурудза потрапляє в категорію зерновий коридор, і це теж зернові. Як ви оцінюєте його діяльність після того, як Росія оголосила, що вона виходить з цієї тристоронньої угоди, після того, як Туреччина не змогла прогарантувати безпеку цього коридору, і гарантами фактичного існування стали наші Збройні Сили? Ну, справді, сміливість і рішучість Збройних Сил, керівників країни, я не тому, що в уряді це говорю, я дійсно так вважаю, тому що само по собі воно б не зробилось. Спричинило те, що кораблі зараз заходять в українські порти і виходять, і не тільки для зернових, а вони завозять і вивозять вже іншу продукцію. Очевидно, що ця робота військових, яку частину суспільство бачило, а очевидно, напевно, частину ні, протягом останніх декілька місяців в Чорному морі спричинила те, що ми це зараз можемо робити. Ми, я маю на увазі, аграрії, бізнес весь і так далі. Це відобразилось, очевидно, на всьому. І інші сектори економіки. Я маю надію, і всі роблять для того, щоб це була не короткострокова історія, а щоб це було початок вже постійної історії. Очевидно, там є нюанси, які військові, безпекові і ряд інших. Впевнений і знаю, що над ними працюється. Десь вони там швидше вирішуються, десь треба більше часу. Бізнес на це відгукнувся, як і протягом останніх 2 років на все інше, досить швидко і оперативно. Тобто перший корабель пішов 4 тисячі, я бачив вже кораблі, які по 75 тисяч тонн заходили, наприклад, в українські великі порти. І ми бачимо, інші грузи йдуть. За 1,5 місяця ми побачили, що фрахт впав від перших кораблів до того, що зараз десь на 50%. Зменшилася ціна. Так, це вона все рівно дорога. Ну, наприклад, на прикладі Іспанії ми можемо сказати, що було $75 з Одеси до іспанських портів. Зараз воно там десь, напевно, 45. Ну, може помилятися, він і так кожен день міняється. Але це значно менше, ніж було. Це, звичайно, значно дорогше, ніж з Констанця, чи з болгарських, чи з інших, наприклад, турецьких, чорноморських портів. Але це вже щось. Я пригадую, як ви сказали недавно, що ми маємо експортувати близько 6 мільйонів тонн на місяць, щоб зберегти наше сільське господарство як ключову галузь економіки. А зараз, виходячи з вашої статистики, ми ледь більше 3 мільйонів продовольства на місяць тонн експортуємо. Це приблизно половина від необхідності нашої в експорті. Тобто, у зв'язку з цим, як ви оцінюєте перспективи зернового коридору? Бо виглядає на те, що Румунія нам зараз підставила плече, а зразу логічно за цим запитання, а що з Польщею? Наш зерновий скандал з ними завершився? Так, дійсно, я так і казав, і, в принципі, це стан на сьогодні і так і є. По-перше, протягом останніх декілька місяців ми в середньому відправляли між 3,5 і 4 мільйони тонн по місяцю з продукції. Беремо рахунок туди не тільки зерно, а й продукти переробки зерна. Це шрот і олія, тому це приблизно така статистика. Нам треба в районі 6. Очевидно, в нас є сильна надія, але не просто надія, вона підтверджується даними, які кожен день міняються, на наші чорноморські порти основні, а також на Румунії. Хочу нагадати, що коли минулого року починався зерновий коридор в серпні, то перший місяць був там в районі 1 мільйона тонн, а в середині осені ми більше 4 мільйонів тонн тільки морем з основних портів вивозили. І вивозили би більше, якщо б нас не обмежували наші вороги. Тому ми при певних обставинах спокійно можемо досягнути в найближчий час цього показника, який тільки що звучав, 6 мільйонів тонн. Очевидно, ще є Румунія. Дунаєм і через Констанцю ми переправляємо десь 2 з чимось мільйони тонн. Є спільна позиція, озвучена нашого уряду і румунського, що треба йти до 4 мільйонів тонн. Це просто за місяць не буде, тому що це не є питання зняти якось обмеження або якусь одну річ зробити. Це набір технічних моментів. Тобто, додати кількість лоцманів, там, які додаються, додати кількість годин там, на канал Суліни. Добавити декілька переходів, добавити декілька місць по перегрузці, наприклад, одне визначено в Констанції, ще там 2 визначаються. Тобто там є теж певні процедури. І ще декілька речей. На мою думку, це буде займати там 1-2 квартали, щоб ми суттєво збільшили по Румунії цей об'єм. Вибачте, я зразу тут уточню. То це ви під цей проєкт змінили недавно умови вивезення аграрної продукції? Чи це не під Румунію, це під все. Під все? А з чим це було пов'язано? Це пов'язано з декількома речами. Перше, є така відома проблема для всіх аграріїв, що вона не появилась в війну, вона просто збільшилась під час війни. Вона існувала давно до війни. Це те, що частина валютної виручки не повертається. Є інша проблема – це з так званим походженням зерна, коли частина агропідприємств живе, скажімо так, за готівку веде і затрати, дебет і кредит зводить, і відповідно, коли це зерно йде на експорт, починають робити різні схеми, щоб зробити походження. На певному етапі при таких схемах втрачаються податки, які могли би бути заплачені. Тому останні дії, які відбувалися протягом цього і минулого тижня там, уряду і правоохоронців, були зумовлені з тим, щоб систематизувати певні речі і щоб мінімізувати цю ситуацію. Воно дало вже ефект протягом певного тижня, першого тижня, але очевидно, там ще є багато роботи, яку постійно треба робити, щоб це закінчити. Якщо у вас там є наступне питання, чого це не робилось раніше, робилося. Тобто це просто непростий процес. Тому одночасно в цей момент зійшлось декілька моментів. Зійшлось якби деяка аналітика від профільних в країні органів, таких як Нацбанк. Зійшлися інші речі, відкриття знов моря, 3, 4, 5, і як наслідком були прийняті ці постанови уряду, що тільки, по суті, де-факто платники ПДВ можуть експортувати, плануються певні зміни з тим, як контролювати повернення валютної виручки, зміни пов'язані з тим, що відшкодування ПДВ неможливо без повернення валютної виручки. До цього моменту юридично це було можливо. Декілька факторів з того, що я бачу на ринку, спричинили вже, що зерно, яке було за готівку, подешевшало. Тобто воно вже стало менш цікаво трейдерам. Тут важливо це підтримати і закінчити, щоб це не був такий, скажімо, всплеск, який в історії, скажімо, аграрки української був не раз, і він, не доведений до кінця, не давав ефекту. Тобто, пане Миколо, якщо я правильно розумію, то зміна цих правил має на меті збільшити надходження до бюджету? Вона має на меті зробити 2 речі. Перше, валютна виручка має вертатися офіційно, а не офіційно. Тому що це впливає на курс, це впливає на багато інших моментів. Друге, там, де є недоплата податків через те, що є готівковий обіг, все має перейти в безготівковий. І ці аграрії, ці трейдери мають платити те, що платять всі решта. Це просто вирівнювання умов. І на фоні того, що ви сказали, що є домовленість з Румунією збільшити з 2 до 4 мільйонів тонн експорт, це теж новини, які вселяють оптимізм. Стриманий, але оптимізм. Вони вселяють оптимізм, зрозуміло, ще раз, чуть-чуть тут повторюся, що там є не один крок, який треба зробити, декілька відомств. Не за один день. По поляках. Так, але поляки. Що у нас з їхніми зерновими... По поляках. Ми дали пропозицію, як ми це бачимо. Очевидно, в них були вибори. Очевидно, в них зараз процес формування уряду. Тобто, з мого спілкування з колегами з Польщі, це займе плюс-мінус місяць. Зрозуміло, що треба дочекатися нового уряду, швидше за все. І Тобто на всіх рівнях, я думаю, будуть проведені зустрічі, і це питання буде знову винесено для того, щоб вже з новим урядом, якщо це буде новий уряд, ну, дивіться, ми ж не знаємо, що це буде новий уряд, чи це ж поляки самі, польські депутати, польські урядовці, польський народ вирішить це. Просто вони повинні закінчити цей процес і відновиться ця процедура. Зараз це на паузі. До виборів нового уряду. По факту так. Очевидно, що певні речі здійснюються. Очевидно, що ми все рівно в відносинах постійних. Очевидно, що щось відбувається десь краще, десь є якісь, скажімо так, дискусії. Там прикладом є то, що польські перевізники там планують певні заходи на кордон зі своєї сторони, тому що вони вважають, що щось має помінятися. В нас інша позиція. Ну, в принципі, стандартний... Про цей страйк польських перевізників ми ще будемо сьогодні в ефірі говорити. Між друзями, сусідами. Не з вами, правда, з логістичною компанією. З вами я би хотів ще одну важливу тему зачепити. Ми кілька днів тому мали ефір з Денисом Марчуком, заступником голови Аграрної ради. І він порушив дуже таку важливу, на мій погляд, тему – це звернення аграріїв до влади відтермінувати вступ в дію однієї з норм закону про землю сільськогосподарського призначення. Коротко кажучи, від 1 січня вступає в дію норма закону, яка передбачає власність на землю, приватну власність на землі сільськогосподарського призначення юридичними особами. До 10 тисяч гектарів юридичні особи зможуть закуповувати. Якщо я правильно це формулюю, ви тоді мене поправите. І от, на думку Дениса Марчука і частини аграріїв, він вважає, що необхідно, аби уряд і парламент відтермінував вступ в дію цієї норми, тому що є ризик, що менші аграрії не зможуть зараз долучитися повноцінно до цього процесу. Частина з них воює, частині буде складніше отримати банківські кредити. І є ризик, що великі компанії просто викуплять найцікавіші шматки сільськогосподарських земель, і коли повернуться з фронту фермери дрібніші, то їм уже нічого не залишиться. Тому, мовляв, є пропозиція на кілька років, рік, два, три, ну, я не знаю наскільки, але відтермінувати вступ в дію цієї норми. Що ви про це скажете? Дивіться, що відбувається, що з 1 січня може відбуватися. Це то, що не тільки фізичні особи можуть купляти землю сільськогосподарського призначення, а й юридичні особи. І ліміт з 1 січня буде 10 тисяч, на сьогодні 100 гектар в одні руки. Тепер подивимося на декілька моментів важливих, щоб зрозуміти, для чого це в свій час було зроблено і що інше відбувається. Ринок землі в нас за минулий рік в грошах становив приблизно 70 мільйонів доларів. Це по всій країні. Ми, в принципі, там буквально на початку літа відновили реєстри, тому що вважаємо, що це повинно функціонувати. Це приблизно десь, я думаю, там 100 з чимось тисяч гектар в країні продалось. Тобто це приблизно менше, чим 0,5% землі сільськогосподарської в Україні. Це навіть менше, ніж ми прогнозували, коли я був в парламенті і голосувала земельна реформа. Українські власники землі в селі, бабці і дідусі, це, ну, так і є, тому що в свій час було розпановано на них, тому що саме вони працювали на цій землі, і коли з їх батьків була забрана ця земля. Вони не спішать цю землю продавати. І навіть війна на це суттєво не вплинула. При прийнятті земельної реформи було передбачено, що першочергове право мають ті, хто орендують. Це завжди в 99% випадках юридичні особи. І, ну, було внаслідок певного компромісу передбачено, що вони не зразу можуть купляти, а можуть купляти до певного моменту фізичні особи. По суті, купляють одні і ті самі люди. Тобто ви, власник, фермер цього ТОВ, там, Зірка, не знаю, Вінниччини. І коли приходять до вас там бабця або дідусь, і ви говорите, і каже, я в тебе орендую першочергове право в Зірки Вінниччини. Можеш ти купити? Він каже, ну я не можу, бо в мене є заборона поки що, до 1 січня. Тому оформи на мене брата, свата, там, жінку, дитину. Тобто сам власник юридичної особи визначає на кого. Тобто, по суті, все рівно юридична особа визначає, власник юридичної особи, визначає, як оформляється земля. Але такий механізм робить не... Тобто темний ринок став сірим, але він не став білим. Тобто ми насправді самі себе обманюємо в цій частині. Тому що все рівно це право юридичної особи, воно так оформлено, все рівно ніхто з ним не сперечається, все рівно, коли ця норма вступить в силу, будуть купляти тільки ті, в першу чергу, хто на землі орендує. І ніхто, я на 99% впевнений, ми вже проходили ці емоції 3 роки назад, і ніхто масово не побіжить. Тепер подивимося на інші важливі цифри. Минулого року аграрії потратили на весь земельний ринок 70 мільйонів, як звучало. На нову техніку, знаєте, скільки було витрачено минулого року? $1 мільярд 400 мільйонів. Тобто ми потратили на земельний ринок на рівні похибки 5%. Скажіть, будь ласка, ми ж розуміємо, що ця земля, вона не аграріїв, навіть якщо вони її обробляють. І не фермерів, не великих, не малих, не середніх. Ми все рівно розуміємо, що ця земля, цих селян, які на ній працювали. І ще раз повторюсь, тих, яка була свій час забрана в їх батьків. І вони на цій землі пропрацювали значно більше, ніж там я і мої колеги. І питання, ми ж на техніку мало стільки грошей, а 5% від цієї техніки ми просто потратили на земреформ, на викуп землі. Тому аргументи, що на це нема грошей, вони цифрами не підтверджуються взагалі. Нема цього ринку. Коли ми далі робимо сірий ринок, ми не закінчили земельну реформу, ми не відкриваємо білі можливості, ми не відкриваємо можливість кредитування підприємств, юридичних осіб під цю саму землю. Ми не робимо інші якісь правильні речі. Це все зумовлено певними страхами, які, як на мене, цифрами взагалі не підтверджуються. Наступний момент, коли... Ну ми ж коли техніку нову купляємо, ми ж її купляємо. Чому у нас бабця і дідусь в селі завжди на останньому місці? Тому що вони можуть почекати, а Джон Дір не може почекати. Ми їм повинні заплатити, коли нам треба новий трактор, правильно? А до цієї землі ми відносимося як аграрії, майже як до своєї, і нас ніколи не цікавить думка її реальних власників. Чому у всіх ефірах є думка аграрів, а не власників? Тому... На цьому ґрунтується моя позиція, що цього міняти не треба. У мене ще є ще 20 інших аргументів. Але у нас, на жаль, немає часу, але ви не востаннє в нашому ефірі, я сподіваюся. Які ми можемо обговорити. Дякую, пане Микола. Микола Сольський, міністр аграрної політики і продовольства України, був гостем розмовної студії.